Вітаю, це Денис Сливка із ДВ Channel. І сьогодні у нас розмова про, з одної сторони, акумулятор, який має функцію підігріву, літій-залізофосфатний PITES 5V або V5. І взагалом сьогодні розмова про акумулятори з підігрівом. Коли вони потрібні, для чого вони потрібні і яким чином ми будемо їх використовувати, і чи взагалі варто звертати увагу на такі акумулятори, чи якось вирішувати питання зі звичайними. Чому взагалі йде мова про підігрів акумуляторів? В чому його маємо гріти? В електромобілі ж воно там гріється чи не гріється, невідомо. Дивіться, ми використовуємо зазвичай з вами літій-залізофосфатні акумулятори. Вони дуже надійні, дуже класно працюють. Вони не дуже круті для транспорту електричного, хоча використовуються, бо вони на кілограм ваги мають меншу ємність електроенергії. Та з іншої сторони, у нас цей акумулятор має, скажімо так, не те, щоб ваду, особливість. Він не може заряджатись без наслідків для своєї структури за температуру мінусових, тобто нижче нуля. І будь-який солідний або навіть середньої солідності акумулятор має обмеження в БМС акумулятора по температурі плюс 5. Коли плюс 5, воно вже не бере заряд. Чому плюс 5? Нехай там 3 датчики стоять. Акумулятор великий, може якийсь край підмерз, то береться цей такий запас невеличкий. І дуже часто буває, що у вас в якомусь там приміщенні стоїть акумулятор, ви прийшли, а він, наче було відключення, вилізла сонечко, а акумулятор заряд не бере. Мережі нема, або мережа з'явилася, він все одно не бере ні від сонця, ні від мережі. Через це обмеження. Мінус 0, мінус 1 вже він не має працювати, а значить 5 градусів встановлено БМС. Тут він вже не працює. Хто ж потребує акумулятора з нагрівом, тобто кому взагалі теоретично може бути потрібен такий акумулятор. Давайте ми про це подумаємо. Перше, це наша типова ситуація, коли якісь люди встановили собі сонячну станцію, наші клієнти, і хочуть поставити акумулятор в технічному приміщенні, в гаражі, в окремому будиночку, сарайчику, там, де немає опалення. Дуже часто, наприклад, зі стовба електрика йде в літню кухню або в якийсь там сарайчик, а звідти йде будинок. І логічно було поставити там в певних випадках. І я не скажу, що там дуже часто буває вірогідність мінусу, там 0. Але буває 2 рази на зиму, 3 рази на зиму, в залежності від того, який клімат, наскільки утеплений будиночок, і чи заїжджає туди теплий автомобіль після, як він день проїздив. Тож, така проблема дійсно є. І ще тут такий момент, якщо це гараж, то зазвичай, на моїй пам'яті, в 80% випадків електричний щиток розташований, заходиш або справа, або зліва, тобто найближче до воріт. Хай ворота навіть секційні, вони там 5 см завтовшки утеплювач, відповідно, це з точки зору теплозбереження найізольованіше місце зазвичай, коли там стіни з газоблоку з утепленням, а тут просто ця воротина. І це ще ускладнює нам ситуацію. Тобто це дійсно проблема, і такий випадок у нас є, коли замерзання акумулятора або припинення його заряду за командою БМС зустрічається. І як тільки починаються нормальні морози, починаються дзвінки: ой, в мене ж не працює. Так я ж питав, чи там тепло? Тепло. От таке. Ще одна група людей, яким потрібні такі акумулятори, це зазвичай військові. Я не буду тут вдаватись в деталі, але дуже часто до нас звертаються хлопці, які кажуть, нам потрібно так, щоб акумулятор не замерзав в тих чи інших випадках. Тому це теж важлива частина індустрії, це найважливіше, напевно. Хтось там не зарядиться в себе вдома, нічого страшного, там за кілька годин зарядиться, а от тут ситуація може бути надзвичайно важливою. Отже, які ми знаємо, як і я знаю випадки, як з цим боротися. Стандартна ситуація, коли ми просто радимо, і часто самі це робимо, на акумулятор натягаємо з кінця жовтня по кінець березня якусь ковдру. Це береться ковдра,
і замотується малярним скотчем. Не звичайним, а малярним. Його легше зняти, і він не так псує там ту саму ковдру, яка є. Зазвичай 3-сантиметрової ковдри повністю достатньо для того, щоб питання знялось. Чому? Акумулятор, коли бере заряд, коли віддає заряд, він трошки нагрівається. Ну, така вже ж суть цієї історії. І якщо це тепло ми можемо зберегти під цією ковдрою, то зазвичай в 99% випадків ковдра допомагає. Тобто, якщо в нас не просто стоїть місяць у приміщенні, яке не опалене, якщо він включений, якщо він функціонує від сонця, від мережі, неважливо, через нього йде струм, то це питання повністю вирішується. В кінці жовтня натягнули цю ковдру і в кінці березня, перших числах квітня змотали її. Момент тут в тому, що якщо він не використовується, то це дійсно проблема, бо він промерзне все одно, немає фізичних процесів, які генерують тепло, тобто заряд і розряд акумулятора. Другий варіант, як з цим боротися? Можна якось акумулятор утеплити. Тобто відкрити його і вставити туди вспінений поліетилен, будь-який варіант утеплювача, який або не горить, або не підтримує горіння, але зазвичай це залізофосфат, а він не горить, тому не така вже і проблема. І ще один варіант, який я знаю, продаються БМС-ки, той самий G-Kong з підігрівом. Колись ми пробували ставити підігрів від щитових, але таке собі, коротше. Не підходить воно для нормального функціонування. Ще одним варіантом для того, як вирішити питання функціонування літій-залізофосфатного акумулятора взимку в приміщеннях, що не опалюються, гараж там будь-що, це встановити в тому приміщенні кондиціонер чи тепловий насос повітря-повітря, який іноді вмикати. Тобто коефіцієнт корисної дії буде високий, ви зможете підтопити трошечки, там поставити, якщо там, скажімо, скількись було градусів і вже ок. Тобто навіть там 10 градусів нас повністю влаштовує. Зазвичай це зможе, якщо це робити не тільки коли вже мороз вдарив, а трошечки заздалегідь, то невеликою кількістю електричної енергії ми зможемо в цій ситуації якось вийти в результат. Але це коли у нас є мережа, чи коли у нас є сонце. Взимку з сонцем буває по-різному, а з мережею в нашій країні теж буває по-різному. Тому це теж не ідеальний варіант. Від загального до конкретного. Зараз я хочу показати вам акумулятор, який має систему підігріву. Тобто, принаймні заявляє, що має систему підігріву. Зараз ми її побачимо чи не побачимо. Але я хотів би сказати про таку річ. Є у нас людина в Україні, яка займається вітрогенераторами, сонцем. Це Богдан Кушлик, і він днями опублікував відео про те, що давайте будемо прозорими, і це стосувалося зовсім іншого каналу, але тим не менше і я приєднуюсь до його ініціативи. Давайте будемо прозорими і говорити, що це в нас за обладнання, чи рекламуємо ми його, чи ми просто його дійсно об'єктивно розглядаємо. Так от, сьогодні буде мова про акумулятор PyTest V5, PyTest V5, який мені дав для огляду Богдан. Це мій постачальник гровату, і він імпортер і привіз таку фігню. Я його отримав новою поштою, отут все видно, і я його назад ним відправлю. Він мені нічого не платив за це. Він заплатить за нову пошту тільки в обидва кінці. Це дає йому можливість отримати чесний огляд, а мені зробити цей чесний огляд, не залежачи від якоїсь там думки, побажання. І віддаю належне, він нічого не бажав. Сказав, просто зроби, подивись, що там. Власне, цим ми зараз і займемось. Відкрили ми коробочку, верніше, я її відкрив. У нас інструкція V-Series, це V5. Ми її відкриємо, ще подивимось більш уважно. Це у нас силікагель. Мабуть, потрібне. І комплектація наша. Давайте ми подивимося, що тут.
А я вам скажу, але ми розкладемо дві здоровенні перемички. Це те, що потрібно нам для з'єднування акумуляторів, що стоять один на одний. Такий от RJ45, бачите, дві штуки, комунікаційний кабель і граунд, земля. Чи є ще щось тут? Дуже хотілося б побачити кабель для підключення к інвертору. І сподіваюсь, вони в нас наразі не знайдені. Зараз я її дістану, може вони десь там знизу. Хі-хі. Так, маю остаточне підтвердження, що кабелів немає всередині. Тобто кабелі до інвертора в комплекті не йдуть. Є перемичка типу, з цього на наступний, якщо це стійка там, або комплект кілька штук. А на інвертор самі. Проблема тут не в самих кабелях, не те, що вони скількись коштують. А проблема в тому, що звичайний користувач, який купив собі додому на інвертор, ну, як мінімум потрібен мати, ну, хай, ладно, болгаркою кабель товстий одрізати, або купити готовий. Але для обтискування він хоча б такий девайс має мати. Тобто, виходить, що проста людина, яка не має спеціального того еквіпменту, вже має клопіт з цим. Давайте дивитись на нього. Хотів би звернути вашу увагу от на що. Бачите, тут 16 комірочок, ми ще порахуємо їх. А тут у нас capacity, тобто ємність типу 100 Ах, але рекомендований струм заряду 50 Ах, не заперечую. А от струм розряду 75 Ах. Таке собі. По напрузі заряду 47,5, 57,6 ми ще раз переконуємо, що це 16-комірочна система. Що бонус? Чи будуть ще бонуси? Зараз будемо з'ясовувати. Дивіться, є ручки з боку, щоб його тягати, бо він падла важкий. Є ручки так, щоб їх тягати. Та ну нормальні, ручки як ручки, що там. Оце клеми, ми їх відкриємо і подивимось, як вони тут влаштовані. Тобто ви от сюди, ну сказати, що вона там супер потужна, я, на жаль, не скажу. Ну ладно, нормально. Якщо у нас є акумулятор зверху, ми оту штуку беремо. Вибачте, щось я не дістав. Поставили, отут виламалось, тут чи знизу. І типу пішла шина. А далі ми вже самі робимо кабель до інвертора. Логіка тут така, напевно, я так думаю, що ніхто не знає, скільки у вас їх буде штук, який інвертор, обираєте перетин кабелю самостійно. От така історія. Значить, що до його морди. Клеми, понятно. Цей у нас, от що воно таке? Не підписано. Давайте його розкрутимо. Що за дивна штука? Ага. І що, ага, висновків немає. Тут ніякого контакту такого немає. Дивна штука, будемо розбиратися. Це у нас сухі контакти. Навіщо акумулятору сухі контакти? Я не знаю, як їх використати. Діпи, щоб перемикати Slave Master. Все зрозуміло, все ясно. Alarm Run. Ну, давайте його вмикати. Це типа State of Charge. SOC. І... Ага, ой, як красиво. Ну, красиво, нічого не скажеш. Світиться добре, тобто повністю заряджений. Ага, і пропав. Прикольно. Аларм горить. І все воно таке. Ладно, будемо розбиратись. Ну, морда як морда, нічого тут такого нема. Сказати, що він класний. Ні, він, ну, геть як всі. Так. Не знаю, що тут додати. Все як у всіх. Дуже маленька зірочка, прийшлося йти за годинниковою викруткою. Значить, дивіться, може хтось буде його купувати, щоб ви знали, що я його не зламаний, не ремонтував, просто відкриваю на огляд. Розрізав ось на камеру, щоб знали, що це зробив саме я. Так, ось так він виглядає всередині. Ну, виглядає наче добре. Пластикові кришки,
може це якраз для опалення. Роз'єми. Це, мабуть, балансуючі дроти, або ті ж дроти, що йдуть на кожну ячейку. Значить, БМС-ка виглядає отак. Вона тут по всій стороні. Я, на жаль, не зміг знайти його в даних про виробника. Ключі тут йдуть на радіатор через прокладочку. І це у нас охолодження. Тобто алюмінія шматочок і тоді на сталь. Ну, наче охолодження порядочне. Тут щось таке схоже і в принципі, ну, все більш-менш. Шлейф, гляньте. Надо же. А шлейф у нас йде на нашу цю лицеву панельку. Тобто на нашу морду. Так. Тут дивіться, яка історія. Тут у нас є, як в електромобілі, якісь полості, по яким може вода тече, а може і не тече. Всередині все добре. Добре. Тільки ми не бачимо, що там. Зараз спробую долізти. Може вийде, може ні. Так, всередині він виглядає добре. Тут у нас 16 комірочок. Да-да, не питайте, 6 клапанів, я знаю. Але комірочок все 16. 6 на 2 – 12, я маю на увазі. Ну, мабуть, тут ще клапани. Дивіться, раз комірка, два. Давайте ще раз. Раз комірка, два комірка, три комірка, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, тобто все на місці, просто два клапани десь тут сховані. От в цій частині. Ну, нічого страшного тут немає від того абсолютно. Все окей. Лазерне зварювання, повний порядок. Доволі прикольно влаштоване балансування. Тут може і температурний датчик, хто знав, деяких принаймні. В общем, виглядає все пристойно. Оця штука, мабуть, формує каркас для стягування, не стягування, фіксування в проєктному положенні, так точно. В нас є нормальні такі шини. Виглядають вони солідно. Лицева панель ось. До неї шлейф такий здоровий, як на комп'ютері. БМС-ка в двох частинах. Мені дуже цікаво, що тут з балансуванням, але я не зміг нічого про це дізнатись. Чи воно активне, чи пасивне, невідомо. Ключі на радіаторі алюмінієвому, а на таких прокладочках, напевно, видно. А тоді вже тепловідвід далі. Ну, нормально порядок. Ручка, до речі, ручка не про внутрішній стан, але пружина класна. Щодо нагріву. Отут у нас йдуть такі силіконові дроти. От. Тут вони отак от складені і уходять вниз. Там мають бути мати. Тут не зовсім зрозуміло про що мова, але у нас 768 Ом, 75 Вт. Ну, тобто це все ж таки нагрів на 99%. Щодо керування цим нагрівом, він працює наступним чином. Якщо немає зовнішнього живлення сюди, то він не працює. І якщо запускається він плюс 5, якщо є зовнішнє живлення, і працює, допоки немає мінус 20. Мінус 20 він вимикається. І при будь-якій аварії з БМС-кою, тобто щось там, якийсь контакт відпав, БМС одразу виключає нам нагрів. Тому все виглядає відносно безпечно. Бачите, якісь там діодики навіть є, щось світиться. Що воно світиться, коли все відключено, не ясно. Але, тим не менше, все ок. Зараз ми поміряємо комірочки. Я поміряю і вам коротко доповім. Ну, повірте мені на слово, всі комірочки перемірю, дуже важко знімати. Різниця 3,288, 3,289. Не більше. Тобто все працює в повному, все в порядку. Батарея 52 з хвостом. І, власне, тут і тут. Зараз спробую поміряти, вибачте, руки не такі вже в мене довгі. 52 і 6. Ну, в общем, все тут в порядку. Дійсно, все зроблено всередині дуже і дуже добре. Ніяких зауважень, заперечень немає. Ну і цікавий формат з таким алюмінієвим корпусом, щоб фіксувати його в проєктному положенні. Тут без нарікань. Все класно.
Не вдалося мені знайти балансування. Бачите, написано BMS Function і типу Cell Balance, а Active Passive невідомо. Тобто, ну, не ясно. Щодо версії нашої, бачите, кабелю дійсно немає до інвертора, і ніхто про це особливо не переживає. Ну, типа, немає і немає. Чи проблема це для мене, як для інсталятора? Взагалі не проблема. Одрізав, приніс і все. А от чи проблема це для людини, яка сама збирає станцію, це проблема. Бо треба обтискачі, накінечник і сам кабель, піди його знайди в якомусь невеличкому місці, там 35, 50, 70. Ну, питаннячко. Іншими словами, всередині порядок з комплектацією трохи неясно. Струм заряду в неї нормальний, струм розряду трохи маловатий. Зараз підіб'ємо підсумки, закрив тільки. Давайте підбивати підсумки. Є батарея, якісно зібрана з більш-менш нормальної БМС, невідомого виробника. Камірки теж невідомі, бо скриті. Без того, щоб її зламати, ми там нічого не побачимо. І чи є там взагалі той QR-код, невідомо, тому ламати не будемо. А ціна її десь, я погуглив, 830 баксів. Тобто вона на 30 баксів дорожча за Дею Пробі. При тому, що... і на 200 баксів дорожча за Біом, п'ятерку, яка за 600 баксів продається. Причому, що і в Пробі, і в Деї, і в Деї Пробі, і в Біомі камірки Репт відомі. Там є кабелі до інвертора, нормальні, класні, не треба тут вигадувати нічого. В Деї Пробі вона ж вертикальна, горизонтальна, а Біом вертикальна. Хоча можете покласти її на спину, заради Бога, це не складно. То і не технічно можливо, не заперечено. Виходить, що переплата відчутна, потреба в догріві, в підігріві батареї, ну, як на мене, сумнівна, бо колись воно потрібно, може, в особливих випадках, якась там оборонна промисловість, якийсь транспорт військових, де воно там працює від одної панелі генератора, інвертора. Ну, всяке буває, дійсно, це іноді прям важливо. Але це не масовий продукт. І якщо у вас стоїть батарея в приміщенні, що не опалюється, ну, утепліть її, обмотайте чимось на сезон. Не варто переплачувати за це. На жаль, батарея якісна, батарея виглядає солідно, але вона не краща за інші, але трошечки дорожча. Тому підписуйтесь на канал. Гарного дня!